А що ви знаєте про мистецтво художнього різьблення по овочах і фруктах? Якщо нічого, то зараз дізнаєтеся. У нас дуже цікава гостя. Сьогодні до нас завітала Вікторія Білак, і вона у нас карвер. Ну і, власне, перше до вас запитання. Розповіжте, будь ласка, нам, що ж це за таке мистецтво карвінгу? Ну, по-перше, я вам щиро дякую за запрошення. Мені дуже приємно. Мені приємно, що починається цінити це мистецтво у нас в Україні, і воно наближається вже до Закарпаття, що в ним цікавляться, і багато дівчат хочуть займатися. Взагалі, це дуже цікавий вид мистецтва. Це є вирізання фруктів і овочів. Ну, більшість уже в Україні починає вирізати вже не лише фрукти і овочі, а вже доходить і до м'ясних продуктів, так як є сало, є шинка, є ковбаси різні, щоб так сказати, більш задовольнити вже чоловічі потребності. Ну, тому так, що для чоловіків все-таки м'ясний букет виходить набагато краще, приємніше отримувати в подарунок. Тобто так, Україні ця галузь у нас розширилася. Так, у нас потроху воно вже розширяється. Ми, знаєте, вгамовували нашого оператора поза ефіром, тому що дивитися на це ще й говорити, то це дуже-дуже складно. Насправді, я як людина, яка любить щось смачненьке, однозначно відчуваю перевагу карвіну. Тобто це все можна з'їсти. Воно не лише гарно, естетично гарно виглядає, але воно і смачно. Що вас взагалі спонукало зайнятися от карвіном? Ну і коли ви, власне, для себе вирішили, що хочете цим займатися? Ну, цим я займаюся вже 2 роки, але почалося з того, що я побачила у соцмережах дуже цікаві світлини із цими фотографіями, як дівчата вже приносять в Україну і трохи цим займаються. Дуже мені сподобалося, що було так само цікаво, як вирізають картоплю і її запікають. Тобто для хазяйки, так сказати, я дуже люблю куховарити, дуже люблю випікати. Мені це було дуже цікаво. І можна сказати, що з троянди і з картоплі все й почалося. Дуже гарні світлини були. Я почала цікавитися, де в Україні проводяться такі навчання. Знайшла, було одне вільне місце, ну я так зрозуміла, що це місце було моє. І я попала на ці курси, і слава Богу, мені подобається. Ну ми також не шкодуємо, між іншим. Багато хто не шкодує. Отже, відчули, що це ваше. І скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи може людина самостійно оволодіти цим мистецтвом? Чи необхідно все ж таки пройти курси і здобути? Можна, але дуже багато треба тренуватись, тому що за першим разом нічого не вдається. Щоб мені вдалась перша троянда, це пішло багато продуктів. Але воно як азарт, воно тебе затягує, тобі подобається. Є щось в цьому мистецтві таке, що воно тяне. Ну, наприклад, мене воно заспокоює. Ой, класно. Да, воно таке і цікаве, і дуже гарно на столах дивиться, якщо украшати стіл, і дуже цікавий подарунок виходить. Ось скажіть, будь ласка, яким був перший продукт, який ви почали вирізати? Ну, перше це було все-таки картопля. Я її мусила добити, щоб вона в мене вдалася, і це була перша вечеря з картоплею, це були листочки із морковки, так як вона тут теж є присутня в цьому букеті, і це була троянда із бурака. Певно, ваші рідні були в захваті від цього. Так, да, це було дуже, дуже оригінально, так незвично. Ну, звичайно, картопля не звичайно, лише смачна картопля, і гарна, да, так? Але можна і їжу перетворити в щось цікаве. Не лише це буде просто картопля, але й щось гарне. От я хотіла запитатися, чи є якісь продукти, з якими працювати дуже легко, а з якими дуже складно? Тобто, от ми знаємо, так, різна текстура цих всіх фруктів, овочів, на вашу думку? Ну, звичайно, що легше працювати з такими не дуже м'якими продуктами, тому що кожен раз, коли я вибираю продукт, він повинен бути твердий. Тобто не м'який, тому що то виходить рихла, потім уже основа, а це має бути тверде. І воно гарно вирізається. Дуже добре вирізається з дині, наприклад, от тут вона є. Це солодка диня, дуже гарно дивиться із нектарінків, теж це тепер є сезонні фрукти. Ананас, який є круглорічно, тобто його можна вирізати як взимку, так і влітку. Це, можна сказати, єдина альтернатива троянди із солодкого, із тобто фруктів. Тобто це таке жовте у нас велике? Так, це от мене жовте. Я думала, що велике, це у нас ананас, до речі. Я тепер зрозуміла, що мені так смачно пахне. Це все-таки диня. Це диня, а ананас, він жовтий за кольором, він дуже гарно дивиться.
Я бачу, там ще є лайм. От наскільки взагалі з цитрусовими легко працювати? Цитрусові взагалі легко, тому що цитрусові не темніють, вони не завітрюються, так як деякі фрукти можна обробляти лимонним соком. Водичка або лимонний сок. Ну, в принципі, цитрусові цього не потребують. Скажіть, будь ласка, який приблизно термін придатності ось такого смачного букетика? Взагалі, я звикла, якщо потрібно віддавати подарунок комусь, то знати точний час, на коли це має бути. Тому що за півгодини букет вже має бути готовий. Самі розумієте, що фрукти, вони вже нарізані. Вибираються фрукти, які вирізаються такі, щоб не завітрювалися, щоб вони мали гарний вигляд. Ну, до сутки можна його тримати, якщо в холодному місці. А скільки його робити? От ми про це трошки послухали. Так, тому що робити, так, ну, починається робота з того, що спочатку вибираються фрукти. Фрукти повинні мати свою текстуру, повинні мати свою форму, щоб легко було вирізати, щоб воно було гарно дивилося. В принципі, самий менший букет він робиться від 2 годин. Є такі, що я роблю і 6, і 7 годин, якщо це великий уже за розмірами. Цей, скільки у вас часу пішло? Цей 5. 5 годин, друзі. Нічого собі. Трішечки часу. Ну що ж, я думаю, що ви можете нам трошки показати, як це все робиться, тому що, виявляється, є спеціальні інструменти, я так бачу. Так, є різні ножі. Так, і ви зараз нам це продемонструєте. Так, так, будемо щось з цитрусами, так робити? Ну, це таке легеньке, виходить, листочки, що може кожна дівчина використати і вдома собі украсити столи. Угу. Можна вирізати як апельсини, лайм, лимон, грейпфрут, світі, воно дуже гарно дивиться і дуже має гарний вигляд. Так. Так. Це обов'язково в рукавичках працювати, так? Бо я розумію, що... Обов'язково. Рукавички повинні бути. В мене є шапочка, яку я постійно ношу, тому що ну, волоси, ви самі розумієте. І обов'язково це є фартушок. Так. Ярина готувалася, бо волосся зібране. Просто щось не нарізаю на мої пальці. Добре. Ну нічого, нічого. Поки ти одягаєш рукавичку, ми слухаємо, що ж це буде відбуватися. Тобто у нас є така четверта частина апельсина. Так, четверта частина апельсина, обов'язково гострий ніж. Це є тайський ніж, він рахується найпростішим, але він є найзручнішим у використанні, особливо для початківців. Так, добре. З чого починається? Взагалі форма в нас вже якби намальована, да? Воно йде як листочок. І ми чисто починаємо вирізати, підкреслюємо його такими вирізами, щоб воно було похоже більш на листок. Так. Лишнє зрізаємо, обов'язково прорізати до кінця. Тобто воно буде мати форму якогось такого листочка, так? Так, воно буде мати листочок, виходить. Тут ми можемо робити різні вирізи, можна робити і довгі за нахилом. Це вже ваша фантазія грає. Mm-hmm. Хто що знає, хто як кому що подобається, хто як полюбляє. Ну, от, я бачу, що дуже має значення інструмент, з яким ви працюєте. Так. Тобто, видно, так, він лягає дуже добре в руку. Ну, це є листочок і... одної форми. Видно, що він в руках майстра так. За декілька навіть секунд уже готова. Ну, на початку це було досить довго. Але я кажу, що то все практика, все наполегливі тренування і бажання. Бажання – це перш за все. Добре. Можна вирізати із пекінської капусти, дуже гарно дивляться листочки, із синьої капусти, вони теж гарно дивляться. Це якщо овочевий, так? Це якщо такий. Овочевий, так. Можна робити і ажурні вирізки. Ну, ви звертаєте, так, зазвичай, увагу на фрукт, тобто, щоб він не був поморщений, щоб він був візуально дуже гарний. Обов'язково фрукти вибираю, кожен фрукт окремо. Тобто, його треба форму передивитися, щоб все було гарно. Отак ще стосовно фантазії. Чи ви робите кожен букет так, як бачите самі, чи, ну, припустимо, вам показують готове зображення і просять відтворити так само? Ну, це є все індивідуально. В принципі, я завжди люблю
визвідати, що то за людина, що полюбляє, які продукти, які фрукти, може якась форма, весела. Іноді буває, що роблю смайлики із яблучок, це вже піднімає настрій. Аж, да, воно гарно дивиться, особливо для дітей. Тобто індивідуальний підхід, дійсно, для кожної людини. Якщо для жінок більшість вибирають троянди, якщо для чоловіків це може бути, ну я ж кажу, троянди із того ж самого сала, із тої ж самої шинки, воно для чоловіків чогось набагато вкусніше дивиться, смачніше, але і полюбляють, щоб вирізати якісь овочі. Ну, я певна, що будь-який чоловік надасть перевагу краще м'ясі, м'ясові, чим фруктам будь-яким. Ну, як вам сказати, я знаю таких чоловіків, що все ж таки віддали перевагу фруктам і тішаться не менше, знаєте, ніж дівчата. Тим більше, коли вони в такому вигляді. Звичайно, от якраз хочу казати, що тут дуже важливо, що це візуально дуже гарно, воно приваблює, воно дуже строкате кольорово і, по-перше, привертає увагу, а по-друге, думка від того, що ти його можеш ще з'їсти, то це взагалі неймовірно. Хотіла запитати, от здебільшого на які заходи замовляють? Тобто дні народження, це зрозуміло. Ну, так. Просто подивіться, це неймовірно. Це дуже гарно. Різні бувають. Так, маємо вже два. Вже маємо два. Ще нам треба якесь доповнення до листочків. Так. Обов'язково. Ми зараз спробуємо вирізати троянду. Це є ізюмінка. Получається, у усіх букетах це є троянда. На рахунок заходів. Заходів. Так, здебільшого. Тобто це весілля, чи можливо це якісь... Більшість замовляють на день народження. Особливо, коли не знають, що подарувати, який зробити подарунок. Ну, це вже подарували, це дарували. Щось треба цікаве. Чоловіки ніколи не стримуються, це починається зразу, я з'їм, це моє, нічого не чіпайте. Жінки в захваті від троянд, тому що ти можеш на цю троянду не лише дивитися, милуватися, але ти її можеш з'їсти. А ще троянди, якщо вони вирізані з овочів або якісь інші елементи, ну це як шишка із морковки, це є листочки, їх можна ставити і в блюда. Готовити чи в якомусь супі, чи приготовити щось рагу, теж гарно дивиться. В мене тепер на даний момент в бульйоні завжди плавають листочки з морковки. Це вже є як закон. Це гарно дивиться. Ну, для будь-якої жінки, мені здається, є приємними троянди, а якщо вони ще їстівні, то це подвійна. Да, звичайно. Замовляють... коли хочуть привітати вчителів, висловити подяку лікарям, або бували таке, робили предложення дівчині, да, бувало і таке. Бувало, що з якимись вибаченнями, побажання одужати скоріше, різні. Можна використовувати як просто комплімент. Теж таке є. Нічого собі комплімент. Я би хотіла такий комплімент отримати. І ще так, як у нас дуже багато людей знаходиться за кордоном, працюють, щоб не обійти увагою своїх рідних, особливо своїх мам, тоді знають зв'язатися зі мною. Я організовую доставку, якщо це потрібно, і на 6-ту ранку, і якщо це потрібно за межами міста. Тобто ви завжди йдете на контакт? Це о 6-й ранку вже готовий букет, може бути якийсь ще там чи записка з теплими словами, да, хто що хоче, чи це перстень, може бути перстень, може бути якісь приколи, теж гарненько обгортаю у цю бумагу. Будь-що, ну воно приємно так, приємно. Ще хотіла запитати, наскільки важлива кольорова гама підібрана? Тобто, от я, наприклад, дивлюсь, так воно мені таке все приємне, але ж я розумію, що якось воно, напевно, все ж таки розставлено у певному порядку, для того, щоб здаватися набагато краще. Акценти от є такі бурячкові. Тобто, як це ви інтуїтивно, чи ви все ж таки вже так знаєте, що ну, до чого? Ну, це інтуїтивно. В принципі, я можу вирізати, вже готові у мене є компоненти, щоб складати букет. Якщо щось ще напрашується, я можу... Ну, це все фантазія, це кожен індивідуальний букет, кожен по-різному, дивлячись кому, з якими емоціями треба передати цей букет. Чи це має бути щось спокійне, ніжне, в таких спокійних тонах, чи це має бути ярке, веселе, теж від цього залежить. Все, що говорять замовники, то все я стараюся втілювати, передавати не лише гарну цвітову гаму чи прекрасний подарунок, але щоб і відчували і любов, і повагу.
повагу, і увагу, і щирі емоції. От нас тут допомагає нам звукорежисер і уважений. Оце таке прекрасне закарпатське слово. Давайте ми щось вирішимо, можливо, так, троянда. Спробуємо троянду вирізати. Давай. Обов'язково має бути тверда текстура, тому що на м'якому воно не буде нам получатися вирізати. Є якась така техніка, так, з якого місця краще починати, що, де, от... В принципі, коли вирізаються фрукти, так, фрукти ми їмо в такому вигляді, як вони є, ми стараємося чим поменше зрізати, тобто зрізи виходять меншими. Якщо це є овочі, в овочах можна розганятися, робити різні узори, різні, ну, там уже ти на овочі не так звертаєш увагу, як на зрізи фрукт. Менше, щоб ми могли більше фрукта спожити саме через тут те. Тут зрізів менше, так, тому що це фрукт, ми їх невеликого розміру, в принципі. Так. Значить, ну, це ми. Хто любить ті овочі? А от фрукти, це ми, так. Люблять овочі. Є також любителі вегетаріанці, о, які так, сироїди, вони теж полюбляють. Ну, так сказати, що коли замовляють такі букети, то оторватися можна найкраще, тому що карвінг – це є вирізання на фруктах і овочах найбільше. Я думаю, що у свій час хтось із вегетаріанців або веганів, або сироїдів долучився якраз до придумовування взагалі цього всього виду мистецтва, тому що от справді гарно, смачно, ну і головне – здорово, тому що здорово, фрукти, так, так, овочі – це набагато краще, ніж ті ж цукерки. І не так банально. І от і справді може подивувати. Ну, це є ваша улюблена, так розумію, справа, хобі можна назвати, так? Так. Чи ви думали колись, що вона переросте в таку прибуткову справу? Чи мали ви це на меті, чи це якось все вийшло у вас спонтанно? Ну, взагалі я працюю в страховій компанії вже 9 років. Я завжди чимось займалася. То я любила вишивати бісером, то я поробила, складала із памперсів різні на хрестини подарунки. Це були і коляски, і торти, і букети, і що можна було придумати, паровозики. Потім я якось переключилася на віночки. Тобто новорічні або пасхальні вінки на двері. Робила я із цукерок різні букети, екібани. Теж, да, екібани, от то я робила. Але чомусь це мене найбільше так заціпило, тому що воно дійсно є таке яскраве і, в принципі, коли я вирізаю, я навіть ні з ким не спілкуюся. Я настільки поглинаюся, воно мене заспокоює, воно... Тут це прекрасно дуже... видно, що ви знайшли так, тут себе, як рибу. Так, я себе тут знайшла, але я хочу йти далі, далі розвиватися, вчитися більше вже такі цікавіші техніки, тому що є дуже багато цікавого і треба мати бажання і час тому навчатися. Так, і треба мати як мінімум задатки до такого, тому звичайно, що я знаю точно, що мені б це не вдалося. Не тому, що мені це не подобається, але от ручки то криві, розумієте? А я скажу, що я так само рукодільниця, як Вікторія, дуже люблю все своїми руками робити, але ну не вдалося мені не дати вигляду ці рукавички. Так, Ірина, це план для відступу. Я думаю, ми знайдемо час, я обов'язково повчуся. Так. Ну от, так, наприклад, ти займаєшся таким, так? От є в тебе такі задатки, чи от ти тепер щось можеш собі зрозуміти, що от може вдома спробувати, от так уважно дивишся, чи я віриш, що може спробувати в тебе вийти? Ні, я вірю, що в мене могло би вийти, але ну, я впевнена, що треба дуже багато справді над собою працювати, і тут все практика, і що не менш важливо, бажання. Бо да, мені здається, без бажання нічого не вийде. Так. Ну і постійне бажання займатися творчістю – це також дуже важливо. Ми прослухали, от як наша сьогоднішня гостя шукала себе, десь от періодично їй одне подобалося, потім інше, ну а потім в життя втрутився ось цей прекрасний карвінг. Так, тому наша не трояндочка, варто знавірюватися, так, все, так, шукати себе. Так. Наша трояндочка практично готова, так? Так. Угу. Там, де є кісточка, багато зрізів не буде всередині, тому що вона буде заважати. Ну, я так зрозуміла, що от якраз цей інструмент чи не найважливіший у арсеналі будь-якого карвера, так? Це перший інструмент, який має бути, да, перший так, інструмент в наборі. Угу. Потім ми її мали б нанизати, так, на якусь паличку. Да, потім ми її нанизаємо на такі шпажки дерев'яні, вони всі йдуть чисті, запаковані, акуратні. Угу. Троянда готова. Ось бачимо нашу троянду, хочемо її показати. Так.
Видно, що в руках справжнього майстра. Декілька хвилин і знову витвір мистецтва. Так. Так, це є троянда. Слухайте, я отак от подивилася, тобто якось воно мені аж занадто просто виходить, чесно кажучи. Але я дивлюся, як ви оперуєте ось цими інструментами і розумію, що все ж таки вчитися і вчитися. В нас ще є дуже багато фруктів, навряд чи ми це все встигнемо у межах ефіру вирізати, але тим не менше ви подивилися, як можна вирізати листочки, як можна вирізати троянду, і це вже багато. Ми сьогодні говорили із карвером. Знаєте, що це називається саме так? Ну, а це, власне, карвінг. Ось це мистецтво вирізання по фруктах і овочах. Бачите, яку красу можна зробити своїми руками просто за наявності кількох фруктів. Так, і Вікторія вкотре нам довела, що їжа – це не просто засіб задоволення наших потреб, а це є справді мистецтво, і мистецтво карвінгу прекрасне. Ми дякуємо вам, Вікторія, що до нас завітали. Я вам щиро дякую за запрошення. Так, чекатимемо на вас з нетерпінням. Знаєте, от немає нічого кращого за гостей, які приходять із такою смакотою. Тому ми прощаємося з гостею, але не прощаємося з вами. Обов'язково повернемося і гарантуємо, що це ще буде ціле.